Вчора вперше в історії України провладна коаліція зняла недоторканність зі своїх депутатів. Це рішення свідчить про серйозні позитивні зміни в країні. Народний фронт проголосував в першому читанні зміни в Конституцію і готовий в цілому ухвалити норму про зняття депутатської недоторканності. Але дивує один факт, що вчора, перед тим, як почалося голосування про зняття недоторканності члена Народного фронту Дейдея, керівник САП Назар Холодницький видав у Фейсбуці повідомлення щодо обвинувачень на члена Народного фронту Дениса Дзензерського. Ніхто з Народного фронту не буде ховатися за недоторканністю. Вчора ми проголосували зняття недоторканності з нашого колеги Максима Полякова. І в суді він, не прикриваючись, зможе довести свою невинуватість. Але я вважаю, що це є цинічна політична гра на розхитування ситуації для того, щоб призначити перевибори парламенту, що призведе до перевиборів президента. В минулому році розхитували ситуацію, їм це не вдалося. І в цьому році ми вистоїмо.